Протягом кількох років мешканці вулиці Технікумівської, більш відомої як дослідна станція, страждають від постійних відключень та перепадів напруги. Кожен раз без світу залишатися там на день, на два, на три, а то і по три рази на день відключають на час, на півтора часа. Приїжджає аварійне, щось ремонтують, проходить 2-3 часа і опять пропадає світ. Ця проблема стосується не кількох будинків, а цілого мікрорайону. І ситуація не змінюється роками. Відключили, опять включили. І вчора опять вирубили, обестучили. І це виключають не тільки некоторі квартири, а виключали повністю, обестучили всю опитну станцію повністю. А вчора вже відключили навіть котельну. У нас не було ні отоплення, ні води гарячої, ні світу, взагалі нічого. Без живлення залишаються не лише мешканці квартири приватних будинків, а й комунальні служби, що забезпечують будинки теплом. А отже, одна аварійна ситуація провокує іншу. Проблема то, что сегодня жаловались, что ночью сегодня у нас упало напряжение, что отключилась котельная, и у нас такая проблема в доме, у нас ушла вода из системы отопления. То есть батареи пустые, отопления нет, света нет, и всю ночь вот так вот. И в результате того, что ушла вода сейчас, и система отопления сейчас завоздушена, и теперь пока мы этот воздух весь выпустим из системы, это пройдет недели две. Батареи холодные, люди мерзнут, вот такая проблема. Окрім постійно дискомфорту людям доводиться нести збитки. Через перепади напруги у квартирах виходить з ладу побутова техніка. Прошлый год у мене згорело все: телевізор, тюнел, роутер, комп'ютер. Извините, я на пенсії і сижу зараз без нічого. Комп'ютер не зробили, у дочки взяв гроші на телевізор, ну і так далі. Аби запобігти подібному, людям постійно доводиться вимикати прилади від нестабільної мережі. У меня не сгорели, потому что выключаем. Как-то мы уже привыкли, что нету, мы выходим, выключаем. Продукты пропадают, особенно летом, потому что постоянно отключается холодильник. Мы боимся, чтобы включенные были электрооборудование. Причина проблемы – подстанция. Еще десятилетиями не бачила капитального ремонта. Но, как говорят люди знающие, это вся проблема вот в нашей подстанции, которая находится недалеко отсюда. Что, возможно, там старое оборудование, возможно, это все ремонтируется временно, возможно, что-то подлежит замене. За роз'ясненнями ми звернулися до Запоріжжя Обленерго. Тут кажуть, проблемну підстанцію на баланс підприємства передали лише минулого року. На момент передачі ця підстанція знаходилася у незадовільному технічному стані. Коштів на її відновлення у ПАТ «Запоріжжя Обленерго» на той час не було. Частково через загальні негаразди з фінансуванням господарської діяльності, а також через те, що на момент формування річного бюджету ця підстанція ще не була на нашому балансі, то і кошти на неї не можна було закладати. Проте на підприємстві зауважили, навіть капітальний ремонт підстанції не вирішить проблему. На заваді стають власники приватних підстанцій, наприклад, адміністрації дачних кооперативів. Підстанції в аварійному стані та відповідальні не зважають на приписи фахівців. Будь-яке порушення у роботі споживацьких електромереж автоматично призводить до порушень у роботі мереж ПАТ «Запоріжжя Обленерго». Звідси і перебої в енергопостачанні. Щодо ремонту підстанції в Обленерго кажуть, він у планах на 2020 рік і найближчим часом буде виконаний. Денис Кузнецов, Віталій Подолян, ТВ5.